Власник Кирило Кований із Сєвєра Донецька до Хмельницького кав'ярні Валерій Воротінцев розповідає, чув, що в обласному центрі частково відшкодовують з міського бюджету вартість придбаних генераторів. Намагався десь знайти цю інформацію, але мені не вдалося. Тобто я не знайшов, куди можна податись. Я вважаю, що це гарна ініціатива, якби ще вона працювала так, як про неї говорять і як пишуть, то це було б бездоганно. 29 грудня минулого року доповнили програму підтримки підприємництва, затвердивши порядок часткового відшкодування вартості генераторів для 50 кав'ярень, кафе та ресторанів, розповідає заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. За його словами, на це у міському бюджеті заклали 2,5 мільйона гривень. Ті заклади, які отримують компенсацію, включать у перелік пунктів незламності. Міська влада хоче спільно з ними, з рестораторами, зробити таких умовних 50 пунктів, в якому можна буде в разі якогось блекауту підзарядитись, а також отримати доступ до інтернету. Ці адреси тих кафе, ресторанів, які приймуть участь у програмі, вони будуть опубліковані, щоб люди знали, що ця кав'ярня отримала компенсацію, відповідно сюди можна прийти. Лише з 5 числа ЦНАП отримав повністю всі, скажімо, інструкції, як приймати документи, і вони тепер готові це приймати. Тимчасово керуюча справами однієї з хмельницьких кав'ярень Катерина Стрілець каже, що про часткове відшкодування вартості придбаних генераторів не знала. Можливо, нашій міській владі варто звернути увагу на те, щоб популяризувати трішки ось цю ініціативу. Я рахую, що навіть 10, 20, 30 тисяч компенсацій – це вже є допомога для будь-якого бізнесу, неважливо, маленький він там чи великий. До підприємців, які подаватимуть документи на часткове відшкодування вартості генераторів, є певні вимоги, каже виконувачка обов'язків начальника управління економіки Хмельницької міської ради Наталя Сахарова. Це має бути 20 квадратних метрів або більше зали вільної від обладнання. Там має бути обов'язково санітарна кімната, а також розетки. Суб'єкт господарювання подає в центр адміністративних послуг, по-перше, квитанцію про оплату. Самі документи на пристрій, має бути фото підтвердження зали, має бути довідка про те, що суб'єкт господарювання не має заборгованості з виплати заробітної плати, а також по іншим податковим зобов'язанням. І має бути обов'язково дві людини оформлені працевлаштовані. За словами Наталі Сахарової, один підприємець подав документи на часткове відшкодування вартості генератора в обласному центрі. З дня прийняття цього рішення десь десяток вже підприємців зателефонували. Документи подаються в Центр надання адміністративних послуг. ЦНАП нам передає на розгляд ці документи. Ми переглядаємо їх на відповідність критеріям, які зазначені в положенні, і готуємо рішення виконкому. Вартість генератора відшкодовується 50%, але не більше 30 тисяч гривень. З листопада минулого року у Нетішині почали працювати над програмою часткового відшкодування вартості генераторів, розповідає міський голова Олександр Супрун. За його словами, компенсують кошти як фізичним особам, так і підприємцям. На цю програму з бюджету взяли 2 мільйони гривень. Компенсуємо вартість генераторів практично для всіх власників домоволодінь, ОСББ, ЖКО. Фінансуємо 50% від вартості, але якщо є наймані працівники, то сума може бути збільшена до 75%. Може бути 53 тисячі компенсації, максимальне маю на увазі. Для інших споживачів – 30 тисяч. Ця програма успішно працює, подані були вже заявки десь на 70 генераторів. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник. Суспільне новини. Хмельниччина.